Люди добрі, момент історичний. Ото вакцинуюся. Ну, знаєте, не хочу бути ізгоєм в своїй державі. Хочу вільно заходити в ресторан, їздити за кордон, концерти. Я людина публічна, довго вагалася, і це необхідність. Весь світ, мабуть, не дурніший за кожного з нас. Що? Людям, то й мені, як то кажуть, по-простому. Ось він. Pfizer починає свою роботу. А уколів боюся, якорний бабай. Ну от, не фабула, не збрехала, а чесно вакцинувалася.